Ковпакове, плід, поле, дороги геть немає тут мешкать. 96 людей, кажуть, селища гаснуть, але ні, виживають українці. Тож, чим живе населений пункт, розкажемо далі. Падала зіронька на моє чоло, солоденько згадую, як то все було. Я запихалася, ну, все рівно я вам куплетик заспівала. Шпаківський сільський будинок культури. На порожній сцені жінка акапельно виконує перші рядки пісні, яку підготувала для обласного конкурсу. Пані Таїсія ексклюзивно нам співає. Відчувається сум за колишніми часами. Далі екскурсія холодними стінами продовжується. 300 посадочних місць було. Ну, зараз. Понад 2 роки у будівлі тиша. Коронавірус – повномасштабне вторгнення. Не до гулянь. Стан приміщення геть жахливий. Сирість – облущені стіни та підгнила підлога. Про згуртованість та колишню активність односельців нам розповідають пожовклі світлини зі стендів на стінах. Наш колектив називався «Шпаківчанка». Тоже брали концерти «День Незалежності» та «8 березня». І на район смотри різні були, теж їздили. Пані Таїсія ще й бібліотекарка. Нам показала свій скарб – 7300 книжок. Серед видань бачимо Хемінгуея, Ждана та навіть Джоан Роулінг зі своїм Гаррі Поттером. А до річниці від дня народження Тараса Шевченка односельці створили патріотичну експозицію. До Шевченка чуть-чуть ми підготували, віршики тут дітки читали. Це така моя бібліотека ось. Фонд, оце такий фонд. Нового, як такого, ні. Дуже вдячна людям. Багато дарують мені книжечок. Виписують аж книжечки. Любовні романи. Оце таке. Була школа, було дуже добре, тому що були дітки. Зараз школи немає, дітки їздять, немає коли. І ви розумієте, в основному люди похилого віку приходять. Шпакове, мальовничі краєвиди, люди привітні, тут тепло, наче вдома. Але віє сумом, бо таке відчуття, що цей населений пункт забутий. Школу закрили, дороги до села немає, ба більше, живуть тутешні навіть без аптечного пункту. Тут околи, а тут ось це невозможна помощь, ліси, таблетки. Є ФАП, фельдшерсько-акушерський пункт, в коридорі ліворуч – один на все село. 52 роки Раїса, яка й сама має проблеми зі здоров'ям, чергує. Тут немає навіть набору для реанімації, але є ваги для немовлят. Це схоже на чиюсь іронію. З народжуваністю у селі складно. Утилізатори для використаних медичних інструментів є, але що саме туди утилізують – питання. Люди не на камеру кажуть, важко без аптечного пункту, за ліками тільки до міста, а це дорого. Зараз дуже трудно, зараз треба нам дзвонити на Кропивницький. Кропивницький тоді зв'язується із Новомиргородом. І аж тоді це може людина 100 раз померти і воскреснути. Дуже важко скоро зараз визвати. Капаємо, коли робимо. Все таке, що по моїй силі. Перев'язки, тиск міряємо, цукор міряємо. Не вистачає ліків. Нас закрили аптечні пункти. Нам не дають. Аптечних пунктів нам не дають. От те, що в районі нам дають на неотложку, воно є, але ж не все. А щоб людина прийшла, купила тут ліки, в нас такого немає. Крізь гамір пенсіонерів у колишньому відділенні пошти чути звуки авто. Це пересувне відділення Укрпошти. Наразі для місцевих це життєва необхідність, місток із цивілізацією. Це повноцінне поштове відділення, яке приїжджає у невеликі села та хутори з населенням до 1200 жителів. За словами Таїсії Косової, в Шпаковому мешкає 96 людей. По 25-25.
Того сірого ранку Укрпошта приємно здивувала. Відділення на колесах привезло посилки, ковбасу, хліб, газети із журналами, цукерки, сірники та навіть насіння для розсади. Тут також можна поповнити мобільний рахунок, комунальні платежі теж можна сплатити. Такий візит раз на тиждень. Заплатити за світло, забрати газети, ті, що я виписала, і купити продукти, які... Ага, дякую. Купити продукти, які хлібчик і до хліба. Ну, та посилка. А це сумочка всю. Газети зятєві. І посилка дочки теж. Дочка попросила забрати посилку з почти. Обслуговують хорошо. Дівчата молодці. Хороші дівчата. Все. Без проблем. Привозять нам усього. Що ми заказуємо, все привозять. Пані Галина розповідає, трапляється, що погода не дозволяє дістатись сюди й одного разу на тиждень. Нема. Ще оце, ще трошки дорога, а як піде дощ, все. Ніхто не приїжджає. Треба трактора, щоб машину, навіть пошту витягувати, треба трактора. Нанімаємо машину, 2000 платимо і їдемо в Кропивницький на базар, якщо треба нам. Автобус нам дали соціальний, їздили і такі люди у больниці, все. Зараз сказали, що тільки пенсіонери. Пенсіонерів, що пару чоловік тих пенсіонерів. А такі, що мають робити? Де? Нанімати ці машини? За що? І роботи нема людям. Люди тут, молодь, без роботи. Маленький комп'ютер, пристрій 3 в одному, касовий апарат, де ми проводимо тут приймання платежів. На Кіровоградщині наразі курсує 82 мобільні бригади від Укрпошти. На борту 3 фахівці – начальник, водій та листоноша. За день намотують десятки кілометрів доріг. Ініціатива запроваджена вже 2 роки як. Допомагають навіть тим, хто не в змозі прийти на точку присутності. Так називається пункт, куди дістається бригада. У нас є такі пенсіонери, які не в змозі підійти до пункту, виплачує листоноша пенсію, доставляємо газети, де автомобіль призупиняється, де не можна під'їхати, листоноша йде пішком. Затримались того, що нема доріги, колії по шию, не можна їхати. Об'їжджаємо 70 кілометрів, від села до села 14 кілометрів, а об'їжджаємо по 70 кілометрів. Там ґрунтові дороги, їх перемістили, асфальту немає. Ми завантажуємо малі виски. І їдемо Дібрівка, Васильівка, Шпакове, Пенькіно. Вам не передати словами, наскільки колектив був дружний. Аж сльози передають. 46 років у навчальному закладі. Колишня директорка школи пані Лідія пригадує часи, коли чула звук дзвоника та сміх дітлахів. 9 класів та за півсотні учнів. Майже 6 років тиша. Наразі дітей у селі можна підрахувати на пальцях. Їх возять на навчання в інший населений пункт бусиком, який вже давно втомився. Ось моя рідна. Другий поверх мій. Директор школи. У 18-му році. 1 вересня 18-го вже діти не прийшли до школи. По-перше, дітей було мало. А по-друге, сказали, що будуть закривати люди, давай виїжджати. Мене особисто дочка працювала тут вчителем. Забрали 2 діток і поїхали, тому що куди діватися. Ми залишились. Зараз я проживаю з чоловіком. Коли пересувне відділення Укрпошти поїхало, ми теж вирушили додому, знову по бездоріжжю. На шляху зустрічаємо ту ж саму мобільну бригаду поштарів. Нам сигналять, і тут я розумію. Поки є волонтери та дійсно корисні державні ініціативи, українське село ще побореться.